Колеуси – це багаторічні рослини. Колеуси цінуються за різноманіття кольорів листя. В них буває червоне, жовте, бордове, зелене, фіолетове. Невибагливість цієї рослини – швидкий ріст, світлолюбивість та легкість у розмноженні. Колеус – це рослина, яку можна вирощувати як у кімнатних умовах, так і на клумбі. Його яскраві строкаті листя дуже декоративні. Квіточки хоч і не становлять великої цінності, але у деяких сортів володіють приємним ароматом. Розмножується колеус двома способами – насінням і живцюванням. Обидва способи досить прості і під силу навіть початківцям. На сьогоднішній день виведено величезну кількість всіляких сортів і продовжують з'являтися все нові і нові сорти. Сучасні сорти колеуса можуть задовольнити найвибагливіші смаки. Купуючи саджанці або розсаду цих рослин, ви зможете вибрати такий сорт, який подобається саме вам. Колеус – це рослина світлолюбива і в повній тіні втрачає свою яскравість, тому висаджуючи рослину на присадибній ділянці, краще вибирати злегка притінені ділянки. А для колеусів, які вирощуються у кімнатних умовах, підійдуть вікна, що виходять на схід чи захід. Колеус нормально витримує підвищення температури у літній період, але тільки в тому випадку, якщо його не забувають поливати. Різке зниження температури негативно впливає на рослину. Якщо у літні місяці температура опускається нижче 15 градусів, у рослин уповільнюється ріст. Ця рослина невимоглива до складу ґрунту. Колеус потребує регулярного поливу. Ґрунт не повинен бути занадто сухий. Крім того, бажано час від часу оприскувати рослини, краще у вечірній час. А от у зимовий період полив трохи скорочують, ґрунт зволожують тоді, коли підсохне верхній шар. Колеуси – це рослини невибагливі. У відкритому ґрунті вони добре ростуть і без підгодівлі мінеральними добривами. Однак, якщо ви вирішите їм внести добриво, рослинам це не зашкодить. Для цього можна придбати в спеціалізованих магазинах повне мінеральне добриво. Рослина не вражає красотою свого цвітіння, але помітно слабшає. Тому фахівці рекомендують відрізати бутони, що формуються, ще на початковому етапі. Виняток лише для високодекоративних сортів, квіти яких мають естетичну цінність. І якщо ви надумаєте розмножувати колеуси насінням, то пам'ятайте, не всі сорти колеусів видають насіння. Формування колеусів – це основний метод формування пишних кущів, що базується на регулярному прищіпуванні верхівок або обрізання пагонів. Процедуру розпочинають, коли рослина має 3-4 пари листків, прищіпуючи верхівку для стимуляції росту бічних гілок. Видалення квітконосів зберігає декоративність листя. І щоб кущ залишався густим і не витягувався, прищіпувати нові пагони слід регулярно. А якщо вже колеус сильно витягнувся, його можна кардинально обрізати, залишивши лише кілька вузлів на стеблі, і з них підуть нові пишні пагони. Живцювання колеуса – це найшвидший спосіб розмноження, який найкраще проводити навесні або влітку. Верхівки живців обрізає 10-15 см. Їх можна укорінювати як у воді, так і у ґрунті. Коріння з'являється швидко, після цього висаджують у горщики. Що стосується розмноження колеусів насінням, воно проводиться у лютому-квітні. Дрібне насіння висівається поверхнево, на зволожений ґрунт. Насіння сходить до 2 тижнів. Пам'ятайте, насіння гібридних колеусів зазвичай дає високу схожість, але сіянці можуть відрізнятися за кольором від материнської рослини. Тому якщо ви хочете отримати певний сорт колеусу, вам потрібно живцювати. У колеусів дуже красиве листя, тому вони чудово виглядають у поєднанні з іншими рослинами. Використання колеусів у змішаних посадках – це легкий спосіб додати яскравості саду або дому.